Тим часом український корвет «Гетьман Іван Мазепа» вийшов на випробування в морі. Про це повідомили у військово-морських силах. Нагадаю, що судно збудували в Туреччині. Ходові випробування корвета прокоментував речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. І, за його словами, для виконання завдань з кораблями НАТО українські судна повинні мати відповідний рівень сумісності. Ось цитата. Ми чудово розуміємо, що флот не розбудовують за один день у всіх сенсах цього слова, починаючи від будівництва кораблів і закінчуючи підготовкою екіпажів. Ми почали цей процес. Він насправді складний і довгий, але він того вартий. Тому що війна Росії проти України закінчиться, а ми маємо далі відстоювати наші інтереси як морської держави в Азовсько-Чорноморському регіоні та у Світовому океані також. А зробити це без потужного флоту з такими бойовими одиницями, як корвет і решта кораблів, наразі неможливо. Тому для України це є життєвою необхідністю. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. І знову про море говоримо. З нами Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС 2004-2020 років, стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію. Добрий день. Вітаємо. Про корвет давайте поговоримо і взагалі про флот, який потрібен Україні. Моє питання, можливо, буде, знаєте, таким трошечки дивнуватим, але тим не менш. На вашу думку, чи зараз оптимальні умови для створення нового, якісно нового українського флоту? Ну, відповідь така ж буде, так, звичайно, тому що, ну, у нас його не було. Ми його намагалися будувати з самого початку існування нашої держави. Спочатку у нас були радянські кораблі, ми їх використовували. 20 років тому назад ми почали думати про те, що треба будувати наші кораблі. Першим прикладом було будівництво корвета в Миколаївському заводі. На жаль, воно було невдалим якраз по ресурсній причині. В 2008 році рішення було прийнято, в 2015 році будівництво було заморожено. Що стосується зараз, то дійсно треба надводний флот будувати, тому що це основа нашої могутності, основа роботи нашої економіки. І, опять же, життя нас навчає, тому що якщо ми не захищаємо нашу економіку в морі і захоплює противник. Ну, самий простий приклад – це газове родовище. Якщо ми подивимось от на цю карту, то бачимо, що, в принципі, пріоритетною зараз зоною для нас, для вирішення завдань, є зона ближня. Тобто це фактично 200 кілометрів від узбережжя України, там, де знаходиться газове родовище, там, де знаходяться наші порти, там, де може бути газодобувна промисловість, нафтова і газова. Тобто оці всі райони треба охороняти. Називається це в морській термінології sea control. Для того, щоб противник туди не підходив, треба зробити таку операцію, яка називається sea denial, тобто заборона доступу противнику. Щоб ці завдання рішити, нам зараз, ну, в принципі, ми можемо все це рішити невеликими катерами, безпілотними системами, які будуть коштувати набагато менше, для яких не потрібно бази. От корвет «Іван Мазепа» – це гарний корабель, він дійсно, там Туреччина багато працювала над ним, але, ну, він дуже коштовний, він дуже вразливий, у нас просто немає зараз бази для нього. Він буде доречний, коли ми будемо думати про те, як забезпечити економіку вже в дальніх морських зонах, за межами Чорного моря. Це також потрібно буде робити. Але зараз треба захистити наші порти. І це завдання дуже актуальне, пріоритетне і первинним. Я би сказав, що все, що у нас зараз є, весь ресурс, треба кинути на це. Інакше, ну, тому що можливості економіки наші обмежені. Якщо ми будемо розпорошувати ресурс, то на це нам і партнери кошти також, ну, скажімо, будуть дуже обережно давати. А корвет – це середньо і дальня перспектива. Перспектива найближчого часу – це перше – захист портів, боротьба з мінами-диверсантами. Друге – відновлення навігації в межах територіального моря України, виключно морської економічної зони.
Ну і третє – це звільнення узбережжя. Я хочу сказати, що 80% нашого узбережжя зараз знаходиться в руках противника. Корвет може бути залучений, опять же, но це буде коштувати дуже коштовно нам. І дуже велика ймовірність того, що він просто буде знищений, як така символічна ціль. А завдання можуть виконати, опять же, кораблі набагато менші, катери і безпілотники, які набагато більш живучі, маневрені, і противник до них не готовий боротися. І, опять же, життя це підтверджує. Досвід 2 років, коли безпілотними катерами ми знищили третину бойового потенціалу російського флоту. От така моя думка. Пане Андрію, так, ще чуть трохи менше 2 хвилин в нас є. З приводу захисту теж хотів з вами поспілкуватись, але я буду говорити про чергові будівництва росіян в районі Керченського мосту. І знов-таки я процитую речника ВМС пана Плетенчука, який вважає, що ця споруда, яку зводять російські окупанти, не призначена для цивільного використання, що, досить прогнозовано. Перспективи Керченського мосту станом на сьогодні, як ви бачите? В нас хвилина, трохи більше. Керченський міст, він був побудований як логістична споруда. Його можуть використовувати цивільні військові. Так воно йде зараз. 25% вантажів військових доставляється якраз Крим через Керченський міст. Росіяни бачать його вразливість, ми вже атакували його неодноразово, і з повітря, і з моря. Вони максимально зараз захищають його і з повітря, і з моря. Оці споруди, які зараз будуються в морі, це якраз захист від потенційних морських дронів, надводних і підводних, які можуть бути використовані проти нього. А ворог цього дуже-дуже боїться. Але я хочу сказати, що, на мою думку, знищення Керченського мосту або його пошкодження, скоріш за все, буде набагато більш актуальне, коли якимось чином ми перервемо основну артерію постачання логістики противника через Приазов'я. Тому що через Приазов'я постачається 75% військових вантажів для окупаційних військ, які знаходяться на сході України. Як тільки якимось чином ми перервемо ці лінії постачання там, то можливість цього мосту буде дуже-дуже великою. І от тоді якраз час нанести удар для того, щоб він також перестав існувати. І поставити крапку, так? Так, точно. Я думаю, що на цьому, можливо, є опція. Бо з точки зору військового оперативного мистецтва, це був би самий такий значний ефект такого удару. Пане Андрію, дуже дякуємо. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу ВМС 2004-2020 років, стратегічний експерт компанії «Соната». Говорили про те, що відбувається в морі.